Добрий ранок, вітаються з вами гуси. Привіт. Бачите, як вони люблять біля нас. У нас тут ранкова кава, а вони ось тут. Ще раз всім привіт. Ми от тут вже спробували з Ігорем ложити плиточку гіпсову. Ось так вона виглядає. Така цікава. Ігор, покажи, яка в тебе. От вона така. Це біленька, є сіренька. Вон, бачите, там різні кольори. Ось такі цікаві. Ще різних розмірів. От клей спеціально для неї. Така сумасшедшая липучка. Гали назва. Шпатльок. Бляться клей. Ну, я потім покажу, як це робиться. Масінка, раз, типу, діла. Це Ігор вчора ввечері просто попробував. І потім от крестики спеціально сантиметровий. Можеш, ставиш так, а потім сюди вставляєш крестик. Раз, і все. Так, я вам потім продемонструю. Це ми так для проби, щоб уявляти вже, як воно виглядає. Мені вже подобається. Така буде варіант. Потім воно вскривається, що є лак спеціальний для камінь. Потім лак і буде красота. Ми вже занесли, бачите, котел. Котел. Дом сантехніка, який ми відвести, а я покажу плітку. Так, отак він буде стояти, тільки трішки ближче до стіни. Бо... А щоб не затирати шви, тому що є два варіанти укладки. Можна ще було потім ті шви всі затирати, але ми вирішили, що ми його в бані, то я просто білою краскою зробив основу. Добре. Щоб вона була не сіра, така, як там під верхом. Щоб шви були не сіра, а білі. Ну, тут ще плітка світла. Ти будеш зробити з верхом? Ну, нічого, воно ж підійде пліткою. А взагалі я потім планую, є такий канат продається, я хочу в угол, так як тут же як-то треба закінчити. Тому що плітка може, допустим, от, навіть вона так ровно не стане, може бути отак, половина. Ну, буде неровно тут зріз. Я хочу от сюди в угол, потім такий є, продається канатик декоративний, типу, зробити. Ясно, спасибо большое за комментарий. Так що наша веранда превращається, перетворюється в дуже таке гарне, гарне, красиве місце з котлом і для відпочинку. Уборочка кроликів. Папа, він з гусьми кабачки рве. Зараз покажу. Давно не снимала, все спрашивают, где ваши зайцы. Наши вот, зайцы живы. Все зайцы. Заяц. Ну тут сядь. Заяц. Заяц. Черный ты такой. Заяц. Привет. Ты заяц? Такой уже. Ты, ты не ручной. Уже все, надо его... Бум-бум. Маленький. Ничего себе маленький, уже такой килограмма три, наверное. Это больше. Так вот, ну, со шкурой больше, конечно. Ладно, убирайте, пожалуйста, я вам не мешаю. Пять. Я пошла работать. Люцерочка свежая. Так. Я иду на огород. Смотрите, как у нас земля потрескала. Добре, зараз наламаю. Так, бачите? Вон земля в землі. Розходиться тут. Так, сьогодні плануємо прибрати огірки, зібрати кукурузу. І скосити. Так, а що ж робити з морквою? Цей тиждень, здається, ще має бути сонечко. Напуть ще хай виростає. А там, якщо є, може один чи два стався. Така осінь, друзі.
наш урожай кукурудзи от цього огорода. Ми з татком тільки що зібрали. Ігор зараз покосить. Вже приберемо кукурудзу. А цю почистимо, будемо давати кролям і гусям. І збирали кабачки, тільки що останні вже. Бачите, вже нема. Так. Все, тут лишилось покосити, зібрати бурячок і морку. Дивіться, який гарбуз. Банан. Ось. Це чистота. Згребли, спалили. Так, дозберемо теж тут кукурудзу. І гарбузи зібрані. Чистим. Вразу це 6 рук. Цара я йду до вас. Скосили ми кукурудзу. Все, чистота на городі. Зараз буде. Збираємо. Так жалко, зразу пустий город стає. Залишиться поки що капуста і помідори. Кажи, зараз міряємо гарбуз. Найдовший наш. Ну, тут так 66 виходить. 66 сантиметрів. Ну, коротше, 65 наш, точно є. Це наш гігант, найдовший. Меч-кладінець. Гарбузи я вам вже показувала. Наше багатство. Ось такі от гарнюні. Це декоративні. Ну, гарненько. А, ще один вона є, по-моєму. Чи ти відтуда занесла? Це відтуда. А з того хочемо зробити кашу. Що з цього можна і з цього. Ну так, вони такі гарненькі. Пам'ятаєте наш перший рецепт? З куркою. З курка, так. Да. Ой, будемо робити, зніму обов'язково. Бо це така смакота. Ще раз. Напомню. Thank you.
пик, лишь свою злость и зря, и зря день рождения.